Кіберполіція викрала тих, хто лякав українців повідомленнями про псевдомінування та видурював гроші за допомогою телефонних схем. Від повідомлень про хибні мінування постраждали всі великі міста цього літа, а шахрайські смс упродовж багатьох років отримав кожен українець. І не один раз. Репортаж Олени Горячевої. Кіберполіція розкрила велике групування хакерів. Злочинці розсилали шахрайські смс українцям і заробляли на їх довірливості. За кілька днів до викриття Ірина отримала повідомлення про зарахування на її телефонний номер великої суми грошей. На ваш рахунок і указан номер телефона. Зараховано там 259 тисяч. І указан номер телефона, по якому потрібно зробити відповідний дзвінок. Жінка не зраділа, посміялася з авторів смс. Ірина вже читала про таке шахрайство і розуміла, якби подзвонила за вказаним номером, у неї видурили б справжні гроші. Злочинці зазвичай представляються працівниками банку і просять повернути гроші. Але платіж отримає не фінансова установа, а шахраї. Ну як на номер телефону можна зачислити 259 тисяч? Наверно, я би побачила у себе на номері телефону вот эту суму. Нужно бути просто осторожній, внимательній, читати інформацію і не піддаватися емоціям. Ірина пішла до поліції написати заяву, але там повідомили, поки гроші не вкрадені, таке смс – це не шахрайство. Втім, правоохоронці щомісяця отримують по кілька звернень ошуканих людей, які вірять у зарахування сотень тисяч гривень чи виграш автомобіля і надсилають гроші зловмисникам, щоб забрати приз. Таких шахраїв документувати швидко дуже рідко вдається, тому що за того, що треба довести умисел. Умисел і всі встановити всіх учасників. Фактично таких номерів може не існувати. Вони регенеруються в віртуально в комп'ютерних мережах. На щастя, цього разу кіберполіції нарешті вдалося натрапити на слід шахраїв. У 6 містах України знайшли офіси з комп'ютерами для створення так званих ботферм. Це спеціальні програми, які автоматично розсилають і смски, і повідомлення в соцмережах. Завдяки цим технологіям хакери освоїли ще одну злочинну схему – псевдомінування. Протягом літа в Києві та більшості обласних центрів отримували по кілька десятків повідомлень про бомби в дитсадках, аеропортах і лікарнях. У Миколаєві електронні листи надходили з невідомих сторінок на пошту рятувальників. Поліція із собаками перевіряла кожен об'єкт. В обласній дитячій лікарні 4 дні поспіль евакуйовували на вулицю 350 хворих дітей. Виїжджали дітки на каталках, особливо, які знаходилися в ортопедо-травматологічному відділенні, з переломами приходилось їх вивозити. А тоді було дуже жарко, це було під 40 градусів жари. Викриття офісів з комп'ютерами – це тільки початок справи, стверджують миколаївські поліцейські. Правоохоронці мають розшукати її клієнтів, що замовляли шахрайські смс і повідомлення про замінування. Олена Горячева, Богдан Іванов, Факти, ICTV.